Новий сквер на узбережжі Дніпра все літо радує відпочивальників своєю красою. Доглянутий газон, яскраві квіти. Із 7 ранку сьогодні тут чепурили територію працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» і працевлаштована молодь. Прополюємо бур'ян, стрижемо кущі і прибираємо ті квіти, які вже відцвіли. Стригаємо самшит. От. Ну і в самому в траві в газоні вириваємо бур'ян. Дуже кропітка робота. От треба терплячись, щоб сидіти над цими кущами на сонці. На радість комунальників сквер оминають вандали. Клумби у гарному стані, квіти не виривають і не пошкоджують. Феї зеленої краси ретельно підтримують тут порядок. Затишок та гарний вигляд скверу відзначають не лише мешканці Кременчука, а й гості з інших міст. Ми з міста Світловодська і, чесно кажучи, перший раз тут. Дуже гарно. Фігури незвичайні і квіти взагалі шикарні, дуже яскраво, такий острівець краси. Молодці, ухажують, це здорово. Дуже багато цвітів, красивих цвітів. І от за останнє час дуже багато зробили. Смотрите, яка прелість. Просто красота. Паралельно із доглядом за квітниками, працівники благоустрою Кременчука щоденно займаються покосом трави на закріплених територіях. До того ж, наразі сезон цвітіння амброзії. Карантинну рослинність зрізають мотокосами разом із бур'янами. Сьогодні такі роботи проводили у сквері ювілейному. Багато амброзії, лободи багато. У багатьох кременчужан алергія на амброзію. Ми це все викашуємо, убираємо. Працювати у спеку важко, проте завдяки щоденній роботі комунальників Кременчук сяє різнобарв'ям квітів та доглянутими вулицями. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.